Всім доброго дня! Ви на моєму авторському каналі Леся Подгурська «Прикраси і аксесуари». Сьогодні я зробила підбірочку краваток, жіночих краваток, з чоловічих вінтажних. І вам покажу. Хто знайомий з моїми краватками, то вже знає, що ці краватки унікальні, ексклюзивні, неповторні, всі лише в одному екземплярі, підходять буквально до всього. Тільки, щоб по кольору вони з вашим образом гармоніювали. А так, по дизайну, можна його і до джинсів з футболкою вдягнути, і навіть до норкової шуби. Що ж, дивимося, що я для вас підготувала. Перша краватка з двох краваток такого шикарного бордового кольору і такої кольорової краватки синій, коричневий, такий вишневий і такий темно гнило-зелений, болотний або хакі, як ще називають. Ці краватки поєдналися гарно, подружилися. Має таку кнопочку. Легко застібаються, бачите, просто і все. Їх можна вдягнути в різних положеннях. Ось таке положення. Можна повернути просто на бочок. Можна повернути кольором. Спочатку було бордовим, а тепер ми кольоровим до обличчя. І бачите, вона вже зовсім по-іншому лежить. Також можна ще на бік повернути. Я не буду кожну повертати, вони всі одинакові. Мається на увазі в поворотах, але вам покажу в кольорах. Ось така жовта, жовто-оранжева. Тут дві такі краватки, така коричнева і жовта-оранжева, а тут така оранжева, синя і жовта. Також вони поєдналися, також мають кнопочку і повертаються на різні сторони. Можна так, а можна повернути кольоровим квіточками до обличчя. Ось, і так вона вже буде зовсім по-іншому лежати. Ще така краваточка темно-синього кольору. Тут дві краватки. Одна темно-синя з такими квіточками, а друга темно-синя з іншими квіточками. Але вони тут поєдналися і подружились. Є ще така бузкова. Така ніжна. Також дві краваточки з такими турецькими огірочками. Такий хамелеончик. І зробила таку малесеньку трояндочку з листочками. Повертаєте в різні сторони, і по-різному вона вам лягає. Ой, мій манекен такий живий, такий рухливий, танцює зразу від дотику. Є ще така коричнева. Також дві коричневі краватки, але з різним рисунком. Одна з таким рисунком, а друга просто частинами. О, отут добре видно. Бачите як. І я ще дала сюди брошечку. У мене була така брошечка коричнева. І вона сюди гарно вписалася.
ще є синя з такими синіми турецькими огірочками і темно-синя. Ось. Знову той самий варіант, що друга краватка є синя, бачите, світліша. Знову синя з огірочками. І знову тут світліший кінчик. Але по кольору вони дві подружилися і створили таку шикарну жіночу прикрасу. Такий аксесуар. От в такому положенні, в ширшому, воно гарно пасує, коли на плаття, на футболку. А якщо повернути другою стороною, воно так вужче положення, отут вже можна вдягнути, наприклад, пальто, шубку, і буде оцей комірець виглядати. Це все закриється, і такий буде комірець пришиці. І останню, також синю, але вже так, не огірочки, а більш така геометричний рисунок. Дві краваточки за дизайном подібні і за кольором. Бачите, кольори ідентичні. Ця краваточка хамелеон, така то світліша, то темніша. І ця така темніша. Кольори повторюються, сірий, блакитний, синій. І тут так само. Синій, сірий і блакитний. Ось це все, що я вам хотіла показати. Якщо когось зацікавила краваточка, інформація є внизу. Також є багато краваток в моєму магазині на скрині. Також є інформація внизу. Переходіть, дивіться, вибирайте. Всім гарного дня і до наступних відео.